Добрий вечір. Будемо вечеряти. Дивіться, що. Ну, світа нема, відключили. Світ, бачите? Салат який мені красивий. Ну. Огірок потертий. Щоб сам залітав. Огірки і помідори. Ну, салат. Салат обалдіт. Що ми вечеряємо? Салат. Дивіться. Картопля. Ви? Ні. Включу аж 10 часов. Вже дуже. Без м'яса. М'ясо приготовив. Потім. М'ясо яке. Бачиш? Картопля. Красота. З юшкою, да? М'ясо нове. Красота. А у мене та світом недостатньо. Аж 10 часов включу. Зачем ждать? Тем более вечерина. 7 часов 23 минуты. По киевскому времени. Если выйду. Зафиксируйте. Сейчас покажу. Видно? Не, не видно. Я тебе уже покормлю всего. Ладно. Да, солнце еще даже не зашло. Бас? Не сегодня погода, не сегодня. А мясо любите? Да. Вы дивите за насчет мяса. Чтобы оно было в холоде, а не... У нас же там надо было в нашому холодильнику підкрутити, щоб більше холода дати. Ну, я інструкцію не прочитав, поэтому м'ясо пропало і в нас. О, появилось. Давай, йди на блокпост. О, все. Прибыл. Наконец. Хозяйка прибыла моя. Хозяйка. Выспалась, наилась, да? Выспалась, Федорович? Что ты хочешь? Что ты хочешь, дай поесть? Я тебе кумешок? Так что вы дивите насчет нас. Не, эти лавочки уже закрыли, честно. Молодежь пиво накупил. Чай у меня есть. Кофе. Прямо за нами. Без света. Мукбанг без света. Дивись. Булочки мои. Бачиш? Со смородиной. Они были. Дальше. Картошка. Картошка. Видно? Дивіться. Молодая. Та ж муха літає. Надо лавочки убрать. Щоб їх не було, да? Смачного люблю дуже. А ну м'ясо як варили? Так.
Супер. Три сілса варити. Сочна. О. Голос. Розварилась, но не полностью. А ярок. Забув посолить. Ну, яйця вам позабув показати. Чуть? Я в кінці відео покажу вам яйця. Баба Олечка наша приїхала, приїхала і гусінець показала. Надя у качини привезла теж. Муха шикоче мене. Ні одного облачка. А зачем мені то сюди? Муха шикоче. Салат, бач? Соль перемішати. Жира немає. Ні масла, ні соль. Хоча я вже яйця жарю. І приправу у нас, і все. Тільки я... Пусти на ее. Натопил масло, а масло испарилось куда-то. Нема масла. Так что сухое яйцо я ел. Ты смотри, как упал, видишь? Видишь? Україна пандуся, героям слава. Героям слава. Ми обов'язково цих не люди приймемо. А юшка, с мясом. Не передавай мочу. Салат с помидорами. Кайф. Мне свет ни грамма настроения не испортил. У меня свет ого. Аж до 10 еще вечера. А потом уже кушать. Mm.
Так. Мабуть, надо білку брати. Не продумав. Так. Бородинський. Машина, поїхали, давайте усе. Дякую. О! Наконец-то. Надумала. Погавкать. Да. Салат. Не можу оторвати. Юшка. Юшка не жили. А ну, все не читал. Дякую, Евросоюз, за то, что примут нас. Фінляндії, Швеції, за військову допомогу. Що ти повши? Що ти хочеш? Я все покажу. Я їх покормив, як положено. М'ясо гав'яче, шикарно. Я теж шикарно. Ну, кажу так, гав'ячина, ну все ж. Не шикарно, а гав'ячина. Я їх перших покормлю. Лайкозу хоч накидати. Да. Всім бажаю здоров'я, привіт передаю, хто дивиться. Бажаю здоров'я, хто дивиться мене.
Хлеб соки. Какая? Бородинский. Мукбанг без хлеба, да. Наївся? Дякую. Дякую всім за компанію. Дивіться. Дивіться мене завтра і дальніші дні. Всім бажаю здоров'я. Слава Україні. Пошли, я вже до сюди. Говори до сюди. Не вимагай. Говори до свидания. До побачення. Я вже поїв, да? Говори до свидания. До побачення. Тихої ночі всім.